Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. З інформацією пропагандистського видання ТАСС, російський великий десантний корабель «Минск», який був сильно пошкоджений та затонув біля причальної стінки в результаті ракетного удару з боку України, планується відновити. Згідно з джерелами, ремонт корабля має розпочатися у 2024 році. Корабель зараз стоїть біля причальної стінки з пошкодженою надбудовою. Ремонт планується розпочати в поточному році, відповідне рішення вже прийнято, повідомив інформатор видання. Однак, наразі відсутнє офіційне підтвердження цієї інформації. Раніше говорилося про можливість відновлення великого десантного корабля Минск за рахунок використання надбудови іншого корабля за аналогічним проектом Костянтин Ольшанський, який раніше експлуатувався українськими військовими. Варто згадати, що 13 вересня 2023 року Пі Минськ отримав серйозні пошкодження від ракетного удару, який був завданий Україною по севморзаводу, де проходили ремонт великого десантного корабля. Минськ, і субмарина Простовна дону. Корабель отримав пробоїну в лівому боці в районі надбудови і горів до другої половини дня.